Зима 2019-2020 року виявилася однією із найбезсніжніших. Втім, у Рівненському міськшеу все одно закупили чималу кількість сипучих матеріалів для посипання доріг. Нашим підприємством було заготовлено піску 2700 тонн, відсіву 3100 тонн і 1530 тонн солі для потреби підприємства на зимовий період. У порівнянні з минулим роком, зазначають в управлінні, солі заготовили менше. Проте й ті запаси майже не потрібно було використовувати. У 2018 році ми заготовили солі трошки більше, в нас було 2 мільйони 118 тисяч тонн солі, а в цьому році було трошки менше, бо залишки були, і ми заготовили на 1 мільйон 530 тисяч тонн солі. І зазвичай цієї зими була легка, мало було опадів, і нас залишилось сильно залишка, невеличка, але залишилася. Усі залишки сипучих матеріалів зберігаються на території підприємства, а для зберігання солі навіть облаштували спеціальне приміщення. Сіль зберігається у нас в ангарі, критий ангар, ми добудували ще навіс такий для солі, і в нас є вона в критому ангарі, закрита все, як подобає. І кількість у нас залишилось солі 123 тонни зараз, використано було 1400 тонн солі, відсіву 240 кубів і піску 600 кубів. Попри те, що у Рівненському міськшеу все ще залишається чимала кількість сипучих матеріалів, там все одно планують докупити сіль, пісок та відсів. Це зроблять на випадок, якщо наступна зима виявиться надто сніжною. Ми на цей рік передбачаємо ще придбати сіль, пісок, відсів, тому що хто я знаю, яка буде зима, можливо, ця зима буде більша, сильніша, з хуртовинами. І тому ми передбачаємо, що в нас буде на мільйон кошти, я так думаю, на мільйон буде закуплено солі, на 500 тисяч відсів і на 500 тисяч піску, щоб ми були забезпечені і не переживали. Загалом у 2019-2020 зимовому сезоні працівники Рівненського міськшеу здійснили 53 виїзди на дороги міста. Ольга Мосійчук, Олексій Олексієнко. У ритмі подій.